Розглядати купи справ, розбиратися в людських проблемах, приймати виважені та законні рішення. Такими є будні тих, хто пов'язав своє життя із судовою системою. Професію судді можна порівняти з професією лікаря. Це ті, від чиїх рішень прямо залежать людські долі. Чому став суддею? Вже працюючи тривалий час в сфері юриспруденції, це і на посаді слідчого Мукачевського райвідділу, і на посаді начальника юридичного відділу Мукачевського міськвиконкому, приймав багато разів участь у судових засіданнях. Зокрема, більше це стосувалося роботи Мукачевського міськвиконкому, тоді багато спорів було з участю органу місцевого самоврядування, доводилося кожного дня по декілька засідань приймати в них участь. Відверто кажучи, тоді в мене виникла ідея спробувати стати суддею, оскільки під час тієї роботи, на жаль, доводилося зустрічатись з такими випадками, коли, на мою думку, виносились якісь несправедливі рішення. Це мене спонукало до того, що я взагалі це негативно я дуже сприймав. Важко було спостерігати за тими моментами, коли особа, яка сподівається на захист своїх прав, сподівається на справедливість, виходить із залу суду розчарована. І в мене виникло бажання, скажімо так, поповнити ряди тих суддів, які зможуть гарантувати людям справедливість, які зможуть захистити їх права і вчинити добрі справи. Тому і в той час спробував, подав відповідні документи. Не так легко, але вдалося пройти цю всю процедуру. І з 2008 року я працюю на посаді судді. Іван Котубей каже, у дитинстві був наполегливим та стараним. Народився я в селі Климовець Іршавського району, на даний час це вже Хуський район Закарпатської області, де навчався в школі, фактично все моє дитинство пройшло в цьому селі, закінчив Климовецьку ЗОШ перших других ступенів, тобто 9 класів, неповна середня школа в цьому населеному пункті. Після чого вступив в педагогічне училище, Мукачевське педагогічне училище, і в подальшому вже проживав в місті Мукачево. Звичайно, згадувати дитинство завжди приємно, були багато таких моментів, про які можна розповідати. Зокрема, оскільки я проживав в селі, в населеному пункті сільському, то всі ми розуміємо, що багато було роботи, доводилось багато працювати, допомагати батькам, але разом з тим, в той час не було ні комп'ютерів, ні смартфонів, ні якоїсь іншої техніки, як зараз молодь витрачає свій час, проводить саме за цим. У нас в селі невелика спортивна площадка, тому ми весь вільний час проводили на цій площадці, займалися спортом. З того часу я й полюбив займатися спортом, чесно кажучи, займаюся ним по сьогоднішній день. Навіть були певні досягнення, приймали участь у змаганнях різного виду. Тому це такий момент, який приємно згадувати. І коли навіть на сьогодні, коли приїжджаєш до батьків, оскільки там продовжують проживати батьки мої в цьому селі, брат, приїжджаєш до них, то аж хочеться згадати ті моменти і побувати на тих місцях, на тому ж стадіоні, на спортивній площадці, де багато провів часу. Також цікавим було те, що в нас в школі працював туристичний гурток. Ми часто їздили в походи різні в гори, де тренувалися техніку туризму, приймали участь також в різних змаганнях, займали призові місця. Дитинство взагалі було цікаво. Є приємні моменти, є багато що можна згадати. Неабияку увагу доводилося приділяти навчанню у школі, завжди старано виконувати домашні завдання, готуватися до уроків. Ще з юності Іван Іванович мріяв стати вчителем, аби передавати свої знання іншим. Для мене навчання – це було задоволення. Я майже з початкових класів, не знаю чому так, чи це хтось з вчителів на мене вплинув, чи батьки, що я взагалі в мене виникла мрія стати вчителем. Тому це ще більше мене спонукало до того, щоб гарно вчитися і стати вчителем. В принципі, ця мрія і збулася. Я закінчив педагогічне училище і отримав педагогічну освіту і продовжував потім в селі працювати на посаді вчителя початкових класів, керівника художнього колективу і також вчителі іноземної мови. Здобувши після педагогічної освіти другу юридичну, так і розпочав свою кар'єру в правовій сфері. Суддею працює, починаючи із 2008 року. За 3 роки, у 2011-му, став заступником голови суду, а вже у 2017-му був обраний головою установи. Перші справи я навіть не пригадую, які були. Звичайно, було кілька справ під час роботи, які
майже на все життя людина запам'ятає. Це були, зокрема, резонансні справи, де приходилось більше готуватися до справи, більше витрачати зусиль на те, щоб винести рішення в справі. Перейти з теорії до практики особисто мені не було важко. Можливо, це було пов'язано з тим, що фактично я, працюючи в галузі юриспруденції, більше не теоретичною роботою займався, а саме практичною. Це і на роботі на посаді слідчого була практична робота. В міськвиконкомі це була здебільшого практична робота. Крім того, як я вже казав, під час роботи в міськвиконкомі дуже часто приймав участь в судових засіданнях і мав можливість спостерігати, бачити, як проводяться судові процеси, як веде себе суддя. Тому, прийшовши на роботу на посаді судді, в принципі, не було важко. Звичайно, були такі на початку моменти, коли не було досвіду, приходилося більше часу витрачати на те, щоб підготуватися до справи, передбачати якісь моменти, які могли виникнути в залі судового засідання, щоб бути до них готовими. Було важче, ніж тепер, але якогось такого надзвичайного, що дуже важко було, як кажуть, переключитися, то такого не було. Працювати суддею – це завжди знаходитися поміж двох сторін конфлікту. Ця професія є однією з найскладніших. Суддя повинен мати цілу низку якостей і навичок, без яких він не зможе виконувати покладену на нього функцію. Сказати важко чи не важко? Напевно, важко. Кожна справа – це за нею стоять конкретна особа. Це не просто десь в цеху виготовляти якісь деталі. Тому необхідно, не можна в нашій роботі не можна формально відноситися до роботи. Необхідно бути і психологом, бути і хорошим юристом, і намагатися зрозуміти людей, з чим вони прийшли, які в них проблеми, що вони хочуть, і першим, найголовніше, це при можливості допомогти людині. Люди звертаються, всі ми розуміємо, не просто так до суду, є якісь на це причини, є порушені їхні права, тому кожна людина сподівається на те, що вона зможе в суді ці права захистити, але не завжди це, рішення не завжди на користь людини, тому доводиться настільки тонко підходити до кожної проблеми, і навіть якщо людині відмовляєш в тому, що вона просить, то намагаємося це робити так, щоб людина зрозуміла чому, щоб вона вийшла, якщо навіть не задоволена рішенням, то з розумінням, чому таке рішення винесено. Голова суду каже, він та його колеги не повинні співпереживати підсудним, так як це призведе до прийняття неправильного рішення під дією емоцій. Щодо емоцій, я думаю, що вже ми просто вже готові до того, що такі емоції проявляти не можна. Є різні ситуації, коли особи провокують, коли намагаються образити суддів в залі судового засідання. І якщо б суддя дозволив собі в такому випадку проявляти емоції, то це б не було правосуддя, це б не був розгляд справи, а перетворилося на щось інше. Тому ніякі емоції не можуть бути, суддя повинен бути стриманим, керуватися виключно законом і думати над тим, як поступити справедливо, винести законне рішення. Розповідає Іван Кутубай про навантаження, яке лягає на його плечі та колег. У Мукачівському міськрайонному суді за штатним розписом повинно працювати 18 суддів, проте працює тільки 10. Маємо на сьогоднішній день 3 вакансії, 3 суддів звільнились у відставку. Після того призначених не було жодного. Крім того, 3 суддів у нас не здійснюють повноваження в зв'язку з тим, що закінчився 5-річний строк і вже тривалий час, деякі з них вже біля 5 років, повноваження не здійснюють. Одна суддя в декретній відпустці перебуває, тому майже половина суддів тільки працює з тих, які повинні працювати. І відповідно кількість справ, які мають розглядати 18 суддів, ці справи розглядають всього 10-11 суддів. Тому навантаження майже в 2 рази більше. Але намагаємось з цим справлятися. Ми розуміємо, що той, хто звертається в суд, зацікавлений у якнайшвидшому вирішенні спору, якнайшвидшому розгляді справи. Навіть особи в кримінальних провадженнях, потерпілі, звичайно, зацікавлені в тому, щоб захистити їх права і найшвидше розглянути справу. І навіть обвинувачені не зацікавлені. Дуже, дуже рідко, коли обвинувачений хоче, щоб справа
тягнулися роками. Тому, наскільки це можливо, намагаємося розглядати в найкоротші строки, в розумні строки. Розумію, що, можливо, не завжди це виходить, є на це певні причини. Бувають випадки, коли суддя захворів, тому розгляд справи відбувся там з деякою затримкою. Але при можливості свою роботу виконуємо вчасно. Герой нашого сюжету наголошує, крім роботи, яка займає чимало часу, неабияку увагу приділяє своїй улюбленій родині. Має чудову дружину, виховує двох синів. Вільний від роботи час збирається усією родиною. Робочий день з 8 години до 17 години – це постійно на роботі, тому такі дні цей час з сім'єю не проводжу, а у вихідні дні, звичайно, якщо є можливість, то вільний час проводжу з сім'єю. Якщо про сім'ю коротко сказати, одружений, дружина працює вчителем історії в Мукачевському педагогічному коледжі, доктор філософії. Двох синів виховуємо, старший теж вже закінчує юридичний факультет Ужгородського національного університету, працює. Займаємось спортом майже всі. Сини, старший син має, можу похвалитися, непогані досягнення. Він чемпіон світу з хортингу, майстер спорту з хортингу, кандидат майстри спорту з карате, чорний пояс з карате, переможець різного виду змагань. Менший також займається боксом. Вільний час, як правило, проводимо активно, це спортивні тренування, або до батьків приходимо, допомагаємо, або відпочинки активні на природі. Ну, як правило, це активний відпочинок. Також Іван Кутубей пригадав про своє власне творіння. Чоловік випустив книгу. Колись призначення на посаду судді було вперше строком на 5 років. Після того процедура переобрання, обрання судді безстроково займала певний час, і, як правило, це було 2-3 місяці, 6 місяців, можливо, і більший час суддя не здійснював повноваження, поки проходила процедура обрання його на посаду безстроково. В той час в мене з'явилася така думка, щоб цей час використати з користю, я вирішив зайнятися науковою роботою. І за цей період, ну, не тільки за той період, протягом майже 3 або 4 років я працював над кандидатською роботою, захистив кандидатську дисертацію, і на основі цієї кандидатської дисертації була видана книжка. Автор я і керівник, мій науковий керівник Ружнова Вікторія Васильовна. Ця тема стосується безпосередньо роботи судді. Звучить вона на відповідність висновків суду першої інстанції фактичним обставинам кримінального провадження. В той час були зміни, новий кримінальний процесуальний кодекс. Було багато над чим працювати, багато чого невідомого, тому вирішив зайнятися науковою роботою і працював над питанням, яке дуже цікавило як суддів першої інстанції, так і суддів апеляційної інстанції. Це підстави скасування або зміни вироків суду першої інстанції апеляційним судом. І одна з підстав – це невідповідність висновків суду першої інстанції фактичним обставинам кримінального провадження. Цікаво було працювати, багато чого нового для себе дізнався, багато зроблено висновків з цього питання, навіть надано було рекомендації щодо внесення змін законодавства, щоб порядкувати деякі норми. І коли була готова і захищена кандидатська робота, вирішив видати таку книжку. Щоб стати суддею, треба пройти величезний шлях, адже існує категорія професій, до яких є об'єктивні і дуже високі вимоги. І саме професія служителя Феміди – одна з таких.